знаю, ви розумні та кмітливі і любите грати. Тому запрошую вас історію весняну розказати. Весна вже повністю вступила в свої права. І зараз ми розкажемо, що вона принесла із собою. Допоможете мені? Повторюйте за мною. Яскраво пригріло сонечко. З теплих країв прилетіли додому птахи. Розпустилися дерева. Зазеленіла трава. З-за кущика вистрибнув зайчик. Зайчик роззирнувся навколо і побачив, що настав час довгих мандрівок. Зайчик помандрує стежинкою по лісі. Ставимо пальчик на стежинку і ведемо нашого зайчика. Ведемо акуратно, красиво, щоб він не заблудився і не зійшов із стежинки. Зайчик прибіг до пенька, а на ньому побачив цікаві позначки, які залишив для нього кабанчик. Вони вже не один раз гралися в цю гру, і хоче зайчик навчити і вас грати в цю гру. Вона дуже проста. Коли ми бачимо квадратик, ми стукаємо по ньому долонькою. По зеленому прямокутничку вдаряємо ребром долоньки. По жовтому кружечку вдаряємо кулачком. І ось наш пенючок. І можна пришвидшити темп. Зайчик наш погрався, і тут він згадав, що його чекає на галявині друг їжак для малювання портрета. А тим часом і ми з вами намалюємо зайчика. Малюватиме його буде пальчиком по контуру. А оскільки в слові «зайчик» є звук «з», ми будемо промовляти пальчиком і вимовляти цей звук. Ось ми і намалювали зайчика. Те саме ми повторимо іншою рукою. Стараємося не виходити за контур. Який гарний зайчик у нас вийшов. А наш зайчик тим часом дуже зголоднів. І він згадав, що біля хатинки лісника на нього чекають гостинці. Подивіться, що це? Так, це овочі. Подивимось, які овочі приготував йому на гостинець лісник. Завдання наше буде назвати овочі, натиснувши двома пальчиками на кожну пару. Обрана рука не покидатиме поле. Гарбузи, баклажани, помідори, кабачки, морква. Із усіх овочів зайчик найбільше любить, звичайно ж, так, моркву. Дивіться, скільки він собі її взяв. Але зайчик хоче, щоб його стіл був сервірований дуже красиво. І ми йому в цьому допоможемо. Ось у нас є схемки для красивого розташування морквинки на столі. Ми візьмемо за цією схемкою, викладемо зайчикові моркву. Допоможемо йому. Так. Так. І ось так. Дивіться, схоже? Так. Зайчик поїв моркву. Тільки хвостики лишились. Але, діти, гляньте, чи лише морквяні хвостики в нас тут лежать? Так, давайте подивимось, чиї хвостики ще є. Так, це хвостик у дівчинки. Ось є в нас такий маленький хвостик. Це хвостик зайчика. Ще є в нас такий цікавий хвостик. Це хвостик літака. А ось у нас є такий довгий чорний хвіст. Це хвіст сороки. Ще є малесенький-малесенький хвостик.
у рака. Так, великий пишний хвіст є у рибки. А цей цікавий вогненний хвіст має комета. Ну, і звичайно ж, хвостик у морквинки. Бачите, скільки в нас є різних хвостиків? Тепер наш зайчик не голодний, але поки він їв моркву, він побачив, що за ним спостерігає гусеничка, яка теж проснулася від зимового сну, але теж дуже хоче їсти. Давайте погодуємо і її. Дивіться, у неї є різнокольорові лапки, а їсти вона буде ці кульки. Щоб її погодувати, потрібно їй в ротик задути ось цю кульку. Так. І так по черзі задуваємо всі кульки, годуємо гусеничку. Ось ми задули всі кульки і візьмемо пінцетом, розкладемо її. Біленька кулька піде у біленьку лапку-кришечку. Блакитна у блакитну. Зелена кулька іде у зелену. Синя кулька іде в синю. Червона іде в червону. І жовта, відповідно, у жовту лапку-кришечку. Тепер і гусеничка задоволена, що з нею погралися. Ось і скінчилася наша мандрівка. Ми з вами дуже багато де побували і що побачили, що ми робили. І малювали, і розмовляли, і пальчики тренували. А тепер нам час відпочивати. А завтра ви ці вправи згадаєте і з друзями ще раз пограєте.